Біля Палацу культури України зібралися марнограці, для яких День державного прапору України – важлива дата, день символу єдності та незалежності. Це обов'язкове мероприятие, которое должно быть постоянно, каждый год, чтобы люди никогда не забывали просто своего какой-то принадлежности, так как случилось в 2014 году. Поэтому это очень классное мероприятие, плюс которое поднимает настроение, просто патриотичный дух. Символы прапора синий и жовтий – это наша история. Це те, що нас об'єднує. Наша мова, культура, історія. І треба пам'ятати, держатися за одне одного. Бути в мирі, в злагоді. Розпочались урочистості з розгортання одного з найбільших в країні жовто-блакитних стягів. Полотно завздовжки у 30 метрів об'єднало людей різних професій, інтересів та віку, але зі спільним почуттям безмежної любові до рідної країни. І саме закоханість в рідну землю вклала у виконання гімну Христина Старікова. Вітав усіх з державним святом очільник міста Олександр Брикало та побажав, аби життя присутнє було таким же яскравим, як кольори на головному символі країни. Синьо-жовтий стяг – це втілення мрій наших предків про свободу і незалежність. Він вінчав наші великі перемоги і здобуття. Під ним ми здобули незалежність і разом відновлюємо нашу державу. Я бажаю усім нам, щоб у кожного українця життя було таким же яскравим, як кольори нашого державного прапора. Всім добробуту, здоров'я, благополуччя, миру і злагоди. Зі святом! Більше 20 марнограцій були відзначені почесними грамотами та подяками від міської ради. А головною родзинкою свята став мотопробіг, який об'єднав байкерів з усього регіону. Показати, що Україна, ми єдині. Донбас – це Україна, Крим – це Україна. Це все, це об'єднання. Вот что это такое. День Конституции, день флага. Это все правильные праздники. И мы всегда их поддерживаем. Содружество, дружба, патриотизм. Ну, если конкретно сегодняшнюю брать общие сборы, это, соответственно, все равно, в первую очередь, общение и поддержка друг друга. По завершенню свята близько сотні мотоциклістів проїхалися вулицями міста із жовто-блакитними прапорами. Долучився до пробігу і очільник Мирнограду. Фінальною точкою мотопробігу став пам'ятний знак на честь загиблих під час ліквідації аварії на шахті «Новатор». До його підніжжя поклали квіти та вшанували пам'ять гірників хвилиною мовчання.